Вітаємо! Ви дивитеся неймовірну правду про зірок. У нас є багато цікавого та ексклюзивного. Тож, давайте починати. Сьогодні у випуску відверті подробиці одностатевих стосунків колишнього учасника проєкту «Холостячка». Найвидатніші жінки сучасної України. Хто вони? І чому ними пишається весь світ? Ексклюзивне інтерв'ю з Наталкою Денисенко. Як живе одна з найулюбленіших акторок українців. Все це і багато іншого дивіться вже зараз у «Неймовірній правді про зірок». Софія Ротару навідріз відмовилися виступати для росіян. Євген Клопотенко готує спеціальну страву для Путіна. Ексклюзивні враження Наді Дорофеєвої з концерту, присвяченому річниці війни. Все це ви зможете побачити у нашому дайджесті. Здавалося б, ось нещодавно гурт «Калуш» експресом «Стефанія» привіз Україні перемогу з минулорічного Євробачення. Та вже за 2 місяці стартує чергове. І хоча цьогоріч і не з нашої сцени, та однією з 4 ведучих стане українська співачка Юлія Саніна. Hello. Привіт! Для мене велика честь і радість стати частиною сім'ї Євробачення. Побачимося там. А ось днями сцену у Празі вже запалював гурт «Танок» на Майдані Конго. Та серед шанувальників Озі і Фагота у першому ряду біля самої сцени тихенько причаївся і сам президент Чехії Петр Павел. Та головне, світова підтримка Україні не збавляє обертів. Нещодавно з фонду Елтона Джона заявили, пожертвують Україні $125 000. За ці кошти придбають 10 біохімічних аналізаторів крові для високоякісної підтримки та лікування українців з ВІЛ. На додаток до величезних людських жертв та руйнувань, під загрозою опинилися успіхи України у боротьбі з епідемією ВІЛ-СНІДу. Обіцянка, яку я дав 2007 року з київської сцени, залишається незмінною. Я підтримуватиму українців як ніколи раніше. А ось у фонд Олени Зеленської допомоги молоді та дітям України, життя та дитинство яких зруйнувала Московія ще від 2014 року, надійшла чимала пожертва від Леонардо Ді Капріо. Дякую, Лео, що приєднався до фонду Олени Зеленської. Тільки разом ми зможемо змінити життя. Як то кажуть, не минулої року. Софія Ротару навідріз відмовилася виступати для росіян. А саме на дні народження російської моделі Анни Калашнікової в Еміратах. Подейкують, не спокусив українську співачку і гонорару 100 тисяч євро. Вона не в настрої через ситуацію, що відбувається. Я знаю, що їй і в грудні пропонували ще й добре оплачувані корпоративи, але вона навідріз відмовляється. Софія Михайлівна близько до серця приймає все, що відбувається. Дійсно, і яку таку ситуацію? Втім, до цієї категоричної відмови у Софії Михайлівни була єдина публікація на підтримку України. І те російською. Хочу звернутися з проханням підтримати тих, кому зараз важко, хто справді потребує нашої допомоги, де б ми не знаходились і якою б мовою не говорили, щоб якнайшвидше, замість повітряних тривог, звучали пісні про любов та світ. Ваша Софія Ротару. А ось латвійка Лайма Вайкулі слів до росіян не підбирає. На Україну напали. Напали. Я не розумію, мені здається, що люди зійшли з розуму. Звісно, своїм засудженням війни проти України вона не на жарт розізлила росіян. Навіть саму так звану прес-алкаше Росії Марію Захарову. І сидить якась цинічна жінка, яка несе якусь дурну. А Лайма продовжує гордо вітати на своїй сцені український стяг. Публічно висловив свою підтримку пісню «Україна. Рік війни» і російський гурт «Ногу свіло». І що не менш важливо, українською. Україна, хай від Дніпра і до Берліну летять небесні херувіми та бережуть дітей. Та
Та, звісно, один із найбільших концертів у тяжку річницю війни відбувся у Польщі. Пліч-о-пліч українські і польські артисти. Разом, як і наші народи. Це не просто присвята до року війні, а ще і збір коштів на допомогу. Головне, щоб не забували про те, що відбувається в моїй країні. І, звичайно, щоб війна не стала буденністю. Ми всі, кожен українець, боремося кожне на своєму фронті кожного дня. Ми дуже вдячні Польщі за те, що вона настільки сильно нас підтримує. І ми вдячні Польщі за те, що вона разом із нами кричить на весь світ про те, що нам в Україні потрібна віра в нас, допомога. І як то кажуть, на десерт. Поки Гага все планує трибунал за воєнні злочини над російським диктатором, шеф-кухар Євген Клопотенко вже готовий запропонувати йому у меню останньої вечері. Якби тебе попросили скласти last meal меню, ну тобто останню вечерю перед стратою для Путіна, що б ти туди включив? Я тут... Прем'єра нового проєкту. Танки поїхали дулами на будинки. Я не зважала на це. Комусь кохана, мама, подруга. Замість порятунку себе і своїх дітей обрала стати порятунком для тисяч українців. Вони стали на війні щиту. Я кажу їм, я хочу на нуль. З захистом. Ми їх донесли до машини на ношах, ми жили всі. І останню надію. Вона їздила в гарячі точки і спасала дітей. Хто їм допоможе? Історії жінок. У мене зараз коло 400 дітей. Чия сила і незламність. Моя дівчинка, ти ж молоденька зовсім. Міцніше за зброю. Ти залізна, але все ж таки ти жінка. Позивний «Надія» з 19 березня на СТБ.